Вітаю вас. В'ячеслав Почеп, начальник управління капітального будівництва Чернігівської міської ради, сьогодні у нас на часі. У нього ми дізнаємося про те, які роботи зараз проводяться у закладах освіти та як проходить реновація медичних будівель у Чернігові, та які перспективи щодо капітального ремонту аварійного гуртожитку на Попудренка, 16. Вітаю вас, В'ячеславе Ігоревичу, у нас в студії. Доброго дня. Тож гуртожиток на Попудренка, 16, нагадаємо, 12 грудня 2016-го там обвалилася стіна і разом з нею 8 квартир. Довго тривали судові процеси і нічого не можна було зробити. Зараз вже все завершено і можна розпочинати ремонт, чи реконструкцію, чи нове будівництво. От на якій стадії взагалі цей процес і які перспективи очікує цей аварійний гуртожиток? Ну, на останній нараді, яка була у цей вівторок, міський голова доповів з цього приводу, що намагалися двічі проводити тендер серед приватних підприємців з приводу того, щоб відновити цю будівлю, збудувати там якийсь будиночок, а мешканцям гуртожитку передати там квартири, але з економічної точки зору не знайшлося бажаючих відновляти цю будівлю за свої кошти. Тому міський голова прийняв рішення, що, скоріш за все, ми повертаємося до проблематики 2017 року і будемо відновляти, робити капітальний ремонт цієї будівлі і відновлювати ту частину будівлі, яка була зруйнована. Наскільки мені відомо, попередній проєкт щодо капітального ремонту цієї будівлі вже був. Чи я помиляюся? Він був розроблений ще в 2017 році. Ми отримали експертний звіт. Загальна кошторисна вартість на той час об'єкту складала там трохи менше 14 мільйонів гривень, але було ж прийнято рішення, що можливо там виконається за приватні кошти забудовника, і який потім в майбутньому передасть помешкання всім цим власникам. Тому з 2017 року по теперішній термін відбувалися перемовини. Як результат вони виявилися майже нульовим, і тому було прийнято рішення сьогодні відновити. Ми попередньо перерахували, скільки на сьогоднішній день буде коштувати в сьогоднішніх цінах відновлення. Експертного звіту ще немає, але розрахунок, який зробили фахівці і мої фахівці проєктних організацій, це десь близько 33-35 мільйонів. Тобто проєкт залишається той, який був у 2017 році? Проєкт залишається той самий, ми його тільки перерахуємо в нові ціни, отримуємо новий експертний звіт, і потім будемо оголошувати закупівлю через Прозоро і намагатися знайти підрядника, який захоче, який побачить там якийсь економічний сенс відновлення цієї будівлі. Давайте деталізуємо, що передбачено проєктом. Проєктом передбачено посилення тої будівлі, яка залишилася. По кожному поверху буде окремий тип підсилення металевими тяжами всієї будівлі наскрізь. Потім відновлення йде тої частини, яка зруйнована, починаючи з фундамента. Відновлення, навіть не відновлення, будування нових мереж, водопровід, каналізація, електричні мережі повністю, відновлення всіх коридорів, сходових клітин, будівництво окремо буде скатної покрівлі і утеплення всієї будівлі в цілому. Ми єдине, що не заходимо в помешкання до мешканців і не можемо там виконувати ніякі опереджувальні роботи, тому що це є приватне приміщення. Взагалі, от міський голова дав доручення прискорити ці роботи і якнаймога швидше їх розпочати. Коли це можливо? Чи завтра, чи післязавтра, скоріш за все, завтра відбудеться позачерговий виконком, на якому буде це питання піднято. На цьому виконкомі буде завдання повернути на баланс комунального підприємства цієї будівлі, бо вона списана, її сьогодні не існує. А на найближчу сесію буде винесене рішення про включення в додаток 6, з якого фінансуються всі бюджет розвитку коштів, в якомусь обсязі. 100% це не повна сума, але для того, щоб почати будівництво, нам вистачатиме.
Але ж тендерні процедури і пошук інвестора і бажаючого. Як тільки в додатку 6 бюджету розвитку з'являться кошти, то в той же миттєвий час ми проводимо експертизу. Я так рахую, що там за тиждень, за два ми зможемо отримати експертний звіт і після цього вже оголошувати закупівлю на виконання самих робіт. Медичні заклади Чернігова, їх оновлення та реновація, це питання теж у вашій компетенції. Пологовий будинок, там уже роботи завершені. Чи досягли ви того ефекту, на який розраховували? Так, ми отримали сертифікат відповідності, який перевірили фахівці з Німеччини. Вони нам дали досить високу оцінку тих робот, які ми виконали. Вони нам виплатили всі необхідні кошти, які були передбачені грантом. Це 500 тисяч євро. Ну і ми маємо через ДАБІ отриманий сертифікат про закінчення будівництва. Місто теж долучилося до цього проєкту, не тільки інвестори. Звичайно. Місто туди дало 3/4 від загальної вартості проєкту. Наразі триває реновація 9-поверхового корпусу колишньої першої, нині другої Чернігівської міської лікарні. На якій стадії роботи і що там передбачено проєктом? Проєктом передбачено повністю термодернізація всієї будівлі, це утеплення стін, заміна вікон на ті, які повинні відповідати діючим сьогодні нормативам по теплопроводності, заміна, капітальний ремонт покрівлі всієї. В цілому ми більшість робіт закінчили. На сьогоднішній день залишилися 2 сходові клітини, але вони мали обидві технічні проблематики з того, що вони почали віддалятися від самої будівлі, і потрібно було передбачити в проєкті додаткові речі, пов'язані з відновленням несучої спроможності цих будівель, тому ми там робили додаткові технічні рішення по посиленню їх, ми їх зараз виконали. Наразі є питання щодо утеплення. Рахуємо, що якщо коштів вистачить, тому що трохи не вистачає коштів на згідно договору, який у нас є сьогодні, то там десь близько 12 мільйонів залишок по закінченню. У нас є фінансування десь близько 8 мільйонів. Десь ми наближимося до кінцевого варіанту. Скоріше за все, утеплення ми закінчимо. Якщо там ще щось не буде виконано, то це капітальний ремонт покрівлі. Але в цьому році саму будівлю ми її приведемо до ладу, вона буде мати цілісний вигляд. А взагалі, на який економічний ефект ви розраховуєте, наскільки тепліше стане у цій 9-поверхівці? З приводу того, що ми вже все виконували, до цього ті речі, які ми виконували, то тепліше стає набагато. Наскільки це економічно спроможне, то це треба запитувати у власників будівлі, тому що вони до цього знімали показників зі своїх лічильників до реновації і після неї. Вони можуть знати. Ці речі всі сходяться, повинні у всякому випадку сходитися до управління економіки, тому що вони більш за все переймаються цими питаннями. Тому, якщо ви хочете в них запитати, вони вам більш докладніше дадуть відповіді на ці питання. Але я думаю, все ж таки тепліше у них буде, це 100% буде тепліше, без сумніву, і буде економія. Яка вона економія? Вона вже повинна бути виражена в якихось конкретних цифрах, то ще кажу, фахівці повинні сказати. Тому що ми не знаємо, скільки платили власники будівлі до реновації, і скільки вони платять зараз. Цьому ми не знаємо. Чернігівська міська лікарня номер 2 – це дуже великий комплекс медичний, там чимало будівель, і вона теж потребує оновлення. Чи є плани у Чернігівської міської ради, у вашого управління як замовника робіт щодо перспектив оновлення цієї лікарні? Так, було замовлення від управління охорони здоров'я. Ми замовили наприкінці минулого року проєкт, провели через Прозоро тендер закупівлю цих проєктних робіт. Наразі у нас є договір з підрядною організацією, проєктною організацією. Він трохи не витримує термін, які повинні бути, але ми все рівно на очікувану вартість, з огляду на те, що вже маємо попередні розрахунки, скільки буде коштувати черга, а там вся будівля розбита на декілька черг. От ми вибрали одну чергу, яка друга, і провели по ній закупівлю робіт на очікувану вартість, згідно того кошторису, який нам надав проєктувальник. 26
цього місяця у нас буде вже договір на виконання робіт, і надалі ми будемо спілкуватися з підрядником, в який термін зможуть це виконати. От ті кошти, які є. Сьогодні у нас була зустріч з Кухарем Владиславом Вікторовичем і з підрядниками. Ми поспілкувалися, пройшли згоди про ті обсяги робіт, які повинно виконувати в цьому році, тому що коштів на реновацію всієї будівлі, дійсно, за один рік навіть за декілька не вистачить, тому що, на мою думку, на сьогоднішній день десь загальна кошторисна вартість реновації близько 120 мільйонів буде. У нас є там набагато менше коштів. А загалом, які Але пріоритети у вас, коли ви працюєте з такими складними об'єктами, як Чернігівська міська лікарня, як розпорядник заклади коштів освіти? є, але замовник зазвичай це одне з управління. Або управління культури, або управління освіти, охорони здоров'я, молоді. Тому вони кажуть, ми хочемо в першу чергу бачити це. І ми повинні з ними спілкуватися, ми це робимо. Тому я сказав, що ми сьогодні спілкувалися з Владиславом Вікторовичем, він сказав, добре, я погоджуюся, що в першу чергу ми будемо виконувати заміну старих алюмінієвих вікон на нові алюмінієві вітражі, сучасні, які відповідають сучасним вимогам, і це буде головне. На цей рік там у нас десь близько 5 мільйонів, тому ми повністю в цьому році повинні замінити на другій черзі всі вікна, які не відповідають сучасним нормам по теплопровідності. Ідемо далі. Освіта. Літо – час такої активної роботи в закладах освіти. І з вашої точки зору, наскільки, скажімо так, сьогодні активно ці роботи просуваються? І давайте по черзі. Туалети. Скільки їх на цей рік заплановано модернізувати, оновити і взагалі з нуля зробити? Взагалі цей рік якийсь він не дуже гарний, тому що по декілька разів ми проводимо закупівлю із тих чи інших причин. Вона не відбувається, відбуваються зриви. Так само жоден з проєктувальників, який проєктував нам в цьому році проєкти, жоден з них не виконав вчасно свої проєкти. І тому ми маємо здвижку по часу. Тому на кінець року, можливо, ми десь до свого плану якимось чином там будемо намагатися добратися, але 100% ми його не виконаємо. У мене таке велике переконання, тому що багато чинників, які впливають на ці речі. По-друге, ми замовляли проекти ще там в минулому році, вони розроблялися там на початку року, далі там у березні-лютому проходили експертизу, отримали експертний звіт, коли дійшли до закупівлі, то ціни на матеріали вирізли там в декілька разів. На той же самий метал, порівняно там з березням цього року, ціна виросла в 2,5 рази. І тому все, що було передбачено в проєкті, воно не має сьогодні сенсу, тому що за ті кошти, які закладені в проєкт, виконати жоден з підрядників цього не може. І тому вони відмовляються брати участь в наших закупівлях, кажуть, шановні, за ті кошти немає ніякого сенсу з вами далі працювати. І тому це відкладає час. Але ми намагаємося рухати деякі проєкти в тій же частині, там, наприклад, 20-та школа, ми її вже двічі перераховували і двічі вже ходили на експертизу, тому що ті речі, які були закладені в початковому варіанті, в лютому місяці, вони сьогодні стали повністю неактуальні. Ціни мається на увазі. На сьогоднішній день ми виконуємо роботи по туалетам по ремонту. Це 4 дитячих садочки і 4 школи. Чи передбачено у цих проєктах саме кабінки, закриті кабінки? Так. У всіх проєктах передбачена заміна кабінок, заміна обладнання. Ми беремо, оскільки не вистачає коштів на те, щоб відремонтувати все, тому Василь Олексійович Білогура прийняв рішення, що треба хоча б одному стояку в кожному із закладів освіти, який він вибрав, ми повинні виконати це. Тому ми стояками так і виконуємо ремонтні роботи. Сьогодні, до речі, ми з ним їздили по дитячих садочках, були на 53-му, були на 32-му, на 22-му садочку. На завтра плануємо ще 2 об'єкти посетити, побачити, що там відбувається. Заміна вікон і дверей. Заміна вікон і дверей на цей рік також передбачено. На 8 закладах освіти ми виконуємо роботи по заміні вікон і дверей. На сучасні, які будуть відновлюватися і будуть відповідати сучасним нормам по теплозбереженню. Покрівлі ремонтувати у цьому році будуть чи ні? В цьому році покрівлі ремонтувати ми не будемо. У всякому випадку, через розпорядника коштів управління капітального будівництва ці роботи не будуть відбуватися. По закладам освіти ми ще будемо виконувати і вже виконуємо роботи по програмі, по проєктам
бюджет розвитку, те, що там перемогли батьки, допомогли дітям. Тому у нас ще 9 освітніх закладів, в яких будуть виконуватися роботи по бюджету розвитку. Це майданчики баскетбольні, футбольні, волейбольні, бігові дорожки. Тобто це спортивні майданчики саме в закладах освіти? Так. Ми кожен рік виконуємо ці роботи, кожен рік вони йдуть по бюджету розвитку. Єдине, що в минулі роки, коли ціни були більш-менш лояльні до міського бюджету, до бюджету України в цілому, то тоді ми могли вкластися в ту граничну цифру, яка прийнята рішенням міської ради про 1,5 мільйони на бюджет розвитку, він більше бути не може. Але в 1,5 мільйони сьогодні вложитися з якимось більш-менш суцільним окремим об'єктом сьогодні неможливо, тому що ми в ці кошти виконати майданчик, який буде відповідати нормативу, не спроможні. Тому було прийнято разом рішення з управлінням освіти, що ми рахуємо так, як воно повинно бути з усіма тими вимогами, які є у освітян. Якщо воно буде більше, ніж 1,5 мільйони, то ми тоді 1,5 мільйони в цьому році, які виділені, ми їх виконуємо, роботи на цю суму. А залишок тоді вже переходить наступний рік, і ми будемо добудовувати ці об'єкти в наступних роках. Це у нас по всіх об'єктах, які відносяться до бюджету розвитку, така сама ситуація, по всіх жодних. Всі вони однакові. Будівництво басейну в 11-му колегіумі. На якій воно стадії? Будівництво басейну на 11-му колегії воно закінчило. У вівторок ми з підрядником і керівником управління освіти їздили туди, побачили. Він залишився, на мою думку, задоволений. Запитань майже не було, окрім того, що треба помити вікна. Хоча вікна ставлений підрядник, але він згодився допомогти місту за свої кошти там найняти людей, які вимиють і помиються. Тому ми вже, це вже буде залежати від Василя Олексійовича, коли він скаже, що він хоче показати і місту, і голові, і телебаченню також. Загалом ви постійно контролювали процес реконструкції цього басейну. Як ви оцінюєте зроблене? Наскільки сучасним буде цей басейн? І які гарантії дає підрядник, який робив ці роботи? Гарантії передбачені у нас договором. Вони на 5 років гарантії, які вони підписують. Те, що там будуть якісь відміни. На мою думку, по 12-бальній шкалі десь на 11, на 10,5 ми виконали. В цілому дуже гарно виконано. Всі бажання управління освіти ми виконали. Там зроблено утеплення підлоги, там тепла підлога для того, щоб діти ходили. Там басейн, який має свою циркуляційну систему підогріву води. Він має шторку, яка повністю закриває всю чашу басейну і не дає можливості випаровуватися в воді. І також більш-менш регулює її температуру. До того ж ми зробили путі доступи в кожній, що дівочій, що чоловічій, там роздягальні є окремо навіть душова кабінка, в якій можливість є для приймати душу дітей з обмеженими фізичними властивостями. Загалом, яким коштом проводяться ось ці великі роботи, які вже розпочаті і тривають? Чи залучаються кошти ДФРР і соціально-економічного розвитку до цих робіт? На сьогоднішній день в місті є тільки кошти міського бюджету. В частині те, що касається управління освіти, це 69 мільйонів. Це суцільно тільки кошти міського бюджету, тому що ні з ДФРР, ні субвенції на цей рік у нас немає. Є невеличка субвенція, яка виділена на управління культури, коворкінг, проєкт коворкінгу по центральній бібліотеці, там десь близько 800 тисяч. Але на сьогоднішній день ми ще не зрозуміли, що хоче отримати від нас управління культури в кінцевому варіанті, тому ми ще не узгодили обсяги робіт, які ми повинні закласти в проєкт. Але я рахую, що ми це найближчим часом узгодимо і будемо далі рухатися, замовляти проєкт. Тож народні депутати, діючи своїм коштом, своїм фондом соціально-економічного розвитку, місту не допомагають.
От я не можу сказати, чи гарно це, чи погано, але попередні роки, кожен рік дійсно депутати Верховної Ради допомагали місту, вони виділяли якісь кошти. За ці кошти будувалися і дитячий садочок на Масанах, і багато шкіл. В цьому році з державного бюджету ні копійчини на місто і на ті галузі, які йдуть через моє управління як розпорядника коштів, не виділені. Чи долучаються до термомодернізації закладів і установ бюджетних у Чернігові міжнародні донори? І наскільки вони активні у підтримці саме Чернігова? В минулі роки це було. На сьогоднішній день також немає міжнародних коштів ніяких. У Чернігові збудували сучасний дитячий садочок на Масанах. Зараз черга за школою-садочком номер 23. На якій стадії ці роботи, які там наразі є проблеми і що заважає старту? Проєкт у нас розроблений. Згідно проєкту ми провели закупівлю. Загальна кошторисна вартість всього проєкту з усіма мережами, які там потрібно виконати, це 400 мільйонів 369 тисяч. Велика така цифра, тому що багато на себе потягнули мережі. Тому що в садочку, в школі, яка була там 23-я, там не було ні каналізації, ніяких таких мереж. Сьогодні ми повинні були передбачити і каналізацію побутову, і каналізацію зливову. Вона повинна досить далеко пройти, там понад 2 кілометри від будівлі. Це вона буде йти вздовж Шевченка. Ми на другу чергу, вся будівля розбита на 3 черги. Перша черга – це сама будівля, друга черга – це мережі, і третя черга – це інфраструктура, яка поруч з будівлею. Футбольне поле, баскетбольне поле, майданчики для діточок, які будуть в садочок ходити, огорожа. На сьогоднішній день ми оголосили закупівлю на мережі. Мережі – це електропостачання, це каналізація, водопровід. Ось ми це повинні виконувати. Будівля може будуватися, коли ми отримуємо дозвіл на будівництво. На сьогоднішній день, навіть не те, що в нас вже переможець є, ми не можемо отримати дозвіл на виконання робіт на початок будівництва, тому що на ділянці, яка сьогодні знаходиться на балансі управління освіти, виявилося, що в геокадастрі знаходиться ще 5 діляночок, які чомусь там належать приватним особам. І тому геокадастр сьогодні не надає нам кадастрового номеру земельній ділянці, яка належить управлінню освіти. В цьому є велика проблематика. Ми вже з нею б'ємося там більше, ніж 3 місяці, але поки що геокадастр нам позитивних якихось відповідей не дав. Тобто це певні технічні проблеми, які потрібно вирішити? Це проблеми держави, не міста. Це проблеми держави, і по закону геокадастр самостійно повинен був все це врегулювати, тому що це його порушення насправді. І ніякого відношення до міського бюджету, до дій містян воно не має. Але так сталося, що геокадастр працювати не хоче, тому ми самостійно з керівником управління земельних ресурсів їздили по містянам, у яких випадково, ненавмисно, незалежно від їх бажання, з'явилися подвійні участки на земельній ділянці, яка належить управлінню освіти, і домовлялися з ними, щоб вони дали згоду на перемірку їх земельних ділянок і на оформлення нових кадастрових номерів по тих ділянках, де вони якраз зараз знаходяться. Містяни пішли нам на зустріч, зараз рухаємося в цьому напрямку, зараз якраз залишилась технічна частина. В цілому, принципово, управління готове до старту робіт і Ми вже початку. стартували, у нас вже є роботи, які називаються підготовчі, є роботи, які називаються мобілізацією підрядника на об'єкті, ми ці роботи виконуємо. Дякую. І нагадую, що у нас сьогодні на часі був начальник управління капітального будівництва Чернігівської міської ради В'ячеслав Почеп. На все добре, побачимося.